У Тернополі триває двомісячник благоустрою. Крім прибирання, планують висаджувати дерева та деякі екзотичні рослини. Докладніше – далі. Жителів обласного центру просять не смітити та долучатися до загальноміської толоки. Чисто там, де не смітять. Це неправда, буде брудно. Або кажуть, чисто там, де прибирають. Це також неправда, буде брудно. Все працює тільки в гармонії. Чисто буде там, де не смітять і де прибирають. Розумієте? От якщо ми це зрозуміємо і почнемо саме так працювати, оце якраз той європейський критерій, який дасть можливість наше місто отримати належні чистоті. Двомісячник благоустрою в Тернополі передбачає висадження дерев. Акція відбудеться на вулиці Острозького біля будинку номер 45. Там посадять павловнії. Острозького 45, сходи. Там вони сходи ми одні демонтували, а двоє сходів зараз відремонтуємо. І там підпірна стінка. Дуже красиво зробимо цю територію. Звільниться місце. Коли ми почали ці роботи, мешканці до нас звернулися, і ми багато знали про цю територію. Виявляється, ця територія колись називалася Окописько. Чому Окописько? На горі було юдейське кладовище. Є фотографії, дуже велике кладовище. Перед час радянської влади було повністю ліквідоване, розширена житлова зона, а на могильних плит були зроблені бордюри. Ну, просто страшно таке слухати. Також там проходили дуже потужні бої, багато загинуло людей. Знаючи цю інформацію, міський голова дав доручення вишукати такі дерева і там висадити, які би якби найбільше підходили під ці такі події. У парку Шевченка буде алея героїв. Там планують посадити тюльпанові дерева, які цвітуть цілий рік.